Шановні друзі, вітаємо вас у Кривому Розі, де матч 26-го туру зараз відбуватиметься між Кривбасом та Донецьким Металургом. Цей матч завершує програму 26-го туру. Для вас цей матч коментуватимуть Роман Бебех та Вадим Скічко. Добрий вечір, шановні друзі, усіх православних християн. Вітаємо з вербною неділею. Завітали ми до Кривого Рогу і будемо пригадувати історію протистояння цих команд. Можна сказати про те, що в особистих протистояннях вдвічі частіше перемагали саме донеччани. Так, перевага суттєва на боці команди із Донецька, команди, яка сьогодні є гостями. Мають вони за 31 зустріч між собою, 14-7 перемоги на користь донецької команди. Ще 10 разів була зафіксована ніча, тож безкомпромісними ці команди назвати аж ніяк не можна. Ну і 6-2. От бачите, ця перемога 2012 року, найбільша перемога на користь донецького Металурга, і є найрезультативнішим матчем між Кривбасом та Донецьким Металургом. Ну, до речі, це найрезультативніший матч взагалі у цьому чемпіонаті. Відбувся він у першому колі. І скажу, що в матчі першого кола ви вже зрозуміли, що команди порадили вболівальникам справжнім таким голипадом просто м'ячів. Дуже добре себе почував у цьому всьому Драман Траоре. От зараз будемо пригадувати, знаєте, перше протистояння Юрія Максимова проти Олега Тарана. І перший раз Юрій Максимов грав проти своєї колишньої команди. Денис Голайдо, його удар у дальній кут, який став завданням просто без розв'язання для голкіпера Кривбаса. Денис Голайдо відкрив рахунок у цій зустрічі. Потім було порушення правил від Віталія Лисицького, Велізар Дімітров постраждав. І спокійним ударом із 12-метрової позначки Воловик забив вдруге. Ну, відквитати м'яч Кривбасу вдасться пізніше, це вже забив Трауре, зробив рахунок 3-0. І ось м'яч, про який хотів сказати, Антонов. Антонов заробляє пенальті, який сам і реалізовує. Далі Кривбас ще мав момент і зміг забити і вдруге. Криворізький клуб Самодін відзначився. Але цього, звісно, було замало для того, щоб бодай нічию вирвати. Та ще й з урахуванням того, що Металург було не зупинити у цій грі. І бачите, емоції Юрія Вільовича Максимова, які вкрай рідко можна побачити у цього спокійного та виваженого тренера. Ну, крапку у цьому матчі поставив вже в додатковий час Траоре, зробив рахунок просто розгромним, 6-2. Ми розуміємо, які емоції взагалі переживав, що переживав Олег Таран. Стадіон «Металург», сьогодні дуже гарна погода у Кривому Розі. Ми швиденько переходимо до стартових складів, розпочинаємо з донецького «Металурга». У воротах номер 79 Юрій Паньків, 4 В'ячеслав Чечер, капітан команди, 14 Олександр Воловик, 7 Микола Морозюк, 6 Кароленко Картичан, 11 Данило, 13 Константінос Магрідіс, 18 Велізар Димитров, 8 Григорій Нельсон, 15 Драман Траоре, 91 Мораєс і головний тренер Юрій Максимов. Юрій Максимов повертається на рідний для себе, без перебільшення, рідний для себе стадіон «Металург» у Кривому Розі. Бачите, що команди вже виходять на поле, і криворізьці, і донеччани з'являються. Криворізьці гратимуть у червоних футболках, у синіх футболках з'являються гості з міста Донецьк. Олег Таран на ваших екранах, його команда дивовижний футбол демонструє у весняній частині української першості. І давайте в принципі, вітати команди на стадіоні «Металург» у Кривому Розі. Ось Юрій Максимов привітався, він з Олегом Тараном. Скажу, що 74 матчі на цьому стадіоні, з Кривбасу мав на увазі, відпрацював Юрій Максимов, і ми розуміємо, наскільки рідна це для нього команда. І давайте склад господарів згадаємо, точніше, ми вам його розповімо уперше у сьогоднішньому матчі. У воротах Євген Боровик, 12-й номер, 24-й Павло Пашаєв, 22-й капітан команди Віталій Лисицький, 5-й Андрій Гіченко, 94-й Денис Мірошніченко, 23-й Уча Лобженідзе, 15-й Денис Дедечко, 7-й Валерій Федорчук, 11-й Младен Бартулович, 86-й Олексій Антонов, 8-й Сергій Самодін, головний тренер Олег Таран. Хочеться одразу наголосити, що Олег Таран сьогодні в два форварди грає. Не є це типовою схемою для криворізького клубу. Ну, можуть бути такі варіанти, що Самодін буде грати ближче до воріт, Антонов допомагатиме, даватиме цю передачу. Приставимо арбітрів. Арбітр ФІФА сьогодні у нас головний Анатолій Абдулла. Йому допомагатимуть Ростислав Пузанський, Євген Данильченко, Катерина Монзуль та Костянтин Труханов, і четвертий арбітр Ігор Маковий. Чудовий план гойдалки. Сподіваємося, сьогодні ми побачимо щось схоже на футбольному полі. Відкрита гра буде.
Юрій Максимов. Юрій Максимов, головний тренер «Металурга», сконцентрований. Я думаю, що для нього сьогодні, безумовно, це принциповий матч, знаючи от характер, знаючи налаштування цього тренера на ігри. Ну і Олег Таран, як завжди, спокійний перед грою. Ніколи не можна за його обличчям, за його емоціями щось спостерігти таке, що якось зрозуміти, принаймні, про що мислить головний тренер Криворізької команди Олексій Антонов, Сергій Самодін у центральному колі. Все готове до того, щоб розпочати матч 26-го туру у Кривому Розі. Ну, до речі, головні бомбардири якраз Кривбаса у центрі поля у нас по 7 м'ячів. Ці футболісти забили. Самодін найчастіше виходив на поле у складі Кривбаса. У нього 22 матчі, тож довіра до Самодіна так само, як до Антонова, дуже серйозна. Кривбас після того, як почав дивувати усіх нас навесні, в минулому турі десь сенсаційно, десь прогнозовано, проте програв у Запоріжжі аутсайдеру української прем'єр-ліги Запорізького «Металургу». І, знаєте, ніхто не сварив команду, знаючи про те, які є проблеми в Кривбаса, але, незважаючи на ці проблеми, команда Тарана б'ється у кожному матчі, і не можна сказати, що хтось там опускає руку. Ну, згадайте, принаймні, як грали криворізці у протистояннях із лідерами українського чемпіонату, із «Динамо», «Дніпром», «Металістом», здобували очки. І, звісно, ось ця поразка від Запорізького «Металурга», вона не може нівелювати ті успішні матчі проти грандів. Перший удар у нас у грі вже на першій хвилині завдає Даніло. Повз ворота абсолютно нескладний удар для Євгена Боровика. Ну, сьогодні Максимов не зміг розраховувати на Леонардо. Леонардо, який дискваліфікований. Скажу, що після травм, після дискваліфікації, перепрошую, повернувся у нас Дедечко. Шановні друзі, хочу вам нагадати, що про футбол і тепер у твоєму смартфоні. Завантажуй новий додаток про футболу у своєму мобільному маркеті. Шукай його, голосуй за найкращого гравця матчу, і ми будемо оголошувати ці результати наприкінці першого тайму і вже наприкінці матчу. Анатолій Абдула, рефері FIFA, ще раз його представимо для вас. Сьогодні обслуговує поєдинок Кривбаса та Донецького «Металурга». М'яч на правому фланзі, вкидання для донецької команди. З розвідки, можна сказати, розпочали команди, хоча активнішими виглядають гості. Криворізці, можливо, свідомо, дещо наразі віддали ігрову і територіальну перевагу команді, яка у турнірній таблиці знаходиться вище за них. Нагадаємо, що Донецький «Металург» наразі п'ятий, і це єврокубкове місце дасть шанс, звісно, якщо «Металурги» заключать на цій позиції чемпіонат. Зараз яка гостра передача в атаку. Буде перший удар від криворізців. Завдавав цього удару, здається, Олексій Антонов. Ні, тому що Лобженідзе опинився. Ось хто опинився в атаці у криворізької команди. Ну і своєчасний підкат від Воловика нівелював цю загрозу. Ну, сьогодні Мирошниченко з'явився в стартовому складі. Молодий футболіст, вихованець київського футболу. І Лобженідзе пішов ближче до воріт суперника. Кутовий, небезпечний на виході. Дуже вдало грає Паньків. Ну, от згадали ми трошки про Кривбас, поговорили в попередні тури, скажемо про «Металург». «Металург» в попередньому турі, в попередньому своєму матчі переміг Говерлу. Дуже непростому, можна сказати, десь поєдинку. Але якби результат у команди Максимова є зараз. Команда на ходу. І команда, знаєте, всі розмови в таборі донечан про те, що сьогодні в Кривому Розі треба брати очки. Так, матч вкрай принциповий, адже якщо сьогодні буде невдача у «Металурга» Донецького, то Кривбас в разі перемоги, наприклад, наблизиться в притул до команди Юрія Максимова лише на відстані одного очка. А поєдинок учорашній в Одесі, там, де і Чорноморець, і Лічівець, суперники «Металурга» за єврокубкову зону очки втратили, тільки надає наснаги команді з Донецька для того, щоб заробити очки і збільшити перевагу перед заключними турами чемпіонату. Чечен. Праворуч на Морозюка. Дуже так спокійно, виважено команди розпочали. Нельсон на Морозюка. Морозюк проти Мирошниченка. От Мирошниченко, ми вже сказали, сьогодні вперше в стартовому складі вийшов вихованець криворізького футболу. Взагалі
ті, хто стежить за Кривбасом, знають, що у Кривбаса є проблеми з власними вихованцями, і цю проблему вона нікуди не йде, і, можливо, тому Таран так почав шукати людей серед молоді, і цей вибір пав на Мирошниченка, якого він постійно випускав на заміну протягом другої половини чемпіонату. А от сьогодні така довіра від Тарана, Мирошниченко в стартовому складі. Вперед іде Кривбас, закидання в напрямку на Федорчука. Федорчук скидає на Лобжанідзе. Другим темпом піде атака Криворізців. Лобжанідзе. Пашаєв. Знову Лобжанідзе. В один дотик комбінують гравці команди господарів. Але врешті-решт м'яч втрачають. І тепер можлива відповідь від гостей. Ні, її не буде. Принаймні стрімкої не буде. Тому що воліє Макрідіс зіграти на своїх захисників і не поспішати вперед. Певно, що розуміє ціну помилки так, у цьому матчі, безперечно. Нельсон. Нельсон проти Мирошниченка. Там вже допомагає Мирошниченку партнер по команді, і зупиняють вони разом Нельсона. Це був Младен Бартулович. Сталося враження, що Нельсон аж надто легко від Мирошниченка втік, і Бартуловичу нічого не залишалося, як тільки порушувати правила на восьмому номері команди гостей. Буде штрафний удар, одразу ж бачимо і Чечер, і Волових, всі високі футболісти Металурга скупчилися по блузі штрафного майданчика Боровика. І в стінці, здається, лише один Владимир Бартулович. Морозюк. Вдається тут вибити зараз гравцям Кривбаса, хоча атака нікуди не йде. Чечер на фланг на Нельсона, там Мирошниченко, але Нельсон виборює цей момент. Навіщо штрафний майданчик? Там лише два футболісти Металурга були, і Чечер Лобжанідзе вирвав м'яч для Кривбаса. Спокійно зіграв у даному епізоді захисник, крайній захисник Кривбаса та збірної Грузії. Оцінив усі ризики, вирішив м'яч просто прийняти, не відбувати, а випади, і прийняти, зберегти його для своєї команди. І завдяки цьому, і завдяки тому, що помилилися гості, тепер буде вкидання для Кривбаса і шанс для атаки. Олег Таран підвівся з свого місця, ненадовго, дав якісь короткі настанови. Певно, що Полупашаєва, який поруч із ним перебував. Лобжанідзе. Лобжанідзе, Димитров тут у нього відібрав м'яча. Порушення правил в центрі поля Анатолій Абдула. За швидкістю Металурги переважають Криворізців. Бачимо, Дімітров тікав і від Пашаєва, і від Дедечка. До того бачили порушення Бартуловича на Нельсоні. Поки що Абдула обмежується усними попередженнями, але певно, що за такого характеру гри і жовті картки у нас не будуть незабаром. М'яч на лівому фланзі. Мораєш. Знаєте, Металург насправді дуже технічна команда. Велика кількість легіонерів. Легіонерів, які гарно м'ячем вміють розпоряджатись. Але ми знаємо, що Кривбас проти такого має свої аргументи. Тут порушення правил. Біля воріт Боровика Дедечко. Дедечко, який тільки повернувся після дискваліфікації, одразу заробляє гірчичник. Це та жовта картка, про яку ми і казали. Знову влітає просто в Мораєша Дедечко. Підкат ззаду, поблизу штрафного майданчика. Зрив потенційно небезпечної атаки суперника. Анатолій Абдула розцінює це як порушення, яке тягне на жовту картку. І посперечатися з ним неможливо у цьому епізоді. Дедечко отримав попередження. Для нього ця жовта картка не є фатальною. Тобто він через неї не пропустить наступний поєдинок. Кривбаса. І буде штрафний удар, небезпечний штрафний удар. Чотири футболісти у червоних футболках у стінці. Переважно це футболісти групи атаки. І хто ж буде пробуватися? Здається, Морозюк. Так і є, пробиває Морозюк, включає у стінку. Морозюк влучив Самодіна. Атака Металурга продовжується. Нельсон. Нельсона Димитрова. Димитров, верхова передача. Кривбас відбивається. Бартулович. Ну, по перших хвилинах поки що Кривбасу не вдається зачепити за м'яча Федорчук. Хоча, от пам'ятаючи, як Кривбас грав проти Металіста, то така гра підопічних Тарана цілком влаштовує. Швидкий вихід в контратаку і дуже вміло Криворізці такі моменти реалізовують. Антонов передачу спрямовував на захисників, вийшло так, що Боровик м'ячем заволодів.
Я, дорогі друзі, нагадаю вам, що генеральний спонсор організації – торгівельна марка «Біола». «Біола, будь першим». Криворізці абсолютно розуміють, що «Металург» – це команда, яка любить і вміє атакувати, тож віддати їй ініціативу і самотужки діяти на контратаках – це найкращий варіант. Навіть попри те, що «Кривба» сьогодні є господарями поля, а не «Металург». Хай «Металург» атакує, виснажує свої сили, плутаючись у захисних порядках «Кривбаса», а «Криворізці», як це вони робили незліченну кількість разів у чемпіонаті України, особливо в матчі із лідерами, свій шанс таки здобуде і спробує його використати. На «Металург» десь підсвідомо тисне ось це от завдання, яке необхідно виконувати. Завдання, за яке постійно керівництво говорить до команди, до тренерського штабу передусім, про те, що команда має бути п'ятою. А боротьба з чорноморцем дуже непроста. І в кожному турі ви зараз знаєте, що прохідних команд в чемпіонаті України точно зараз немає. І тому в цьому плані Кривба себе почуває якби набагато вільніше. Так, немає завдання у криворізької команди пробуватися до Єврокубків. Та й ситуація у цьому клубі, вона не є такою, щоб боротися за місця у Єврокубках, тому що, ну, скажімо, читав перед грою інтерв'ю Боровика, там він сказав, що здавалося, ми знаходимося недалеко в плані турнірної таблиці від «Металурга», але насправді між нами просто величезна відстань. Каже, що впевнений я, що на базі «Металурга» Донецького принаймні гаряча вода є. Справді, ну але все одно Кривбас дуже непогано виглядає на фоні «Металурга». Антон! Антонов на Дедечко. Бартуловичу передачу не проходить. Морозів. Шановні друзі, а по завершенню нашої трансляції сьогодні, як завжди, о 21:30 інформаційно-аналітична програма «Про футбол». Будемо аналізувати все, що відбувалося в 26-му турі чемпіонату України. Будемо вживу спостерігати за тим, як «Шахтар» святкує чемпіонство. Мораєс. Де опинився Мораєс? На правому фланзі. Номінально лівий. Захисник Дімітров відбирає в нього м'яч достатньо легко. Гравці Кривбаса, Федорчук, Пашаєв на правому фланзі. Ну і чуєте ви докори Павла Пашаєва, мовляв, куди йому віддавати передачу, так всі перекриті, або ніхто не відкривається вигідну позицію для передачі. Добре, що хоча б кидання заробив Пашаєв у цьому скрутному становищі для себе. Нельсон. Ну, Треоре не одразу не віддав, і тут Дедечко перехопив ініціативу. Дедечко вже під загрозою вилучення. Розуміє він, що кожен його рух якийсь неправильний, ну і грубий, може спіткати його сумна доля, так залишить він команду у меншості. Цього дозволити ніяк не можна. Тому десь теж підсвідомо буде він розуміти, що у зіткнення йти буде спокійніше, можливо, не так агресивно, не так цілеспрямовано. Неточна передача від Чечера. Не часто таке побачиш. Ну, справді, Чечер багаторічний лідер «Металурга», гвардієць цієї команди. І це, знаєте, це такі люди, які уособлюють, можна сказати, клуби. Це так само, як коли ми говоримо про Челсі, ми думаємо Джон Террі, так? Коли ми думаємо, говоримо про Манчестер Юнайтед, говоримо Райан Вікс, коли ми говоримо «Металург Донецьк», ми думаємо одразу про Чечер. Безперечно. В'ячеслав Чечер. Лідер і ікона донецького «Металурга». І, ну, ікона, тут можна сперечатися. Тут вже... Це так фігурально висловився. Думаю, всі зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, критичан. Ну, поки що без особливого пресування вперед перепасовується «Металург». Вертикальний пас на Нельсона. Любить Юрій Максимов такий футбол з довгими передачами. Федорчук підхоплює м'яч у центрі. Довга передача в напрямку на Самодіна. Ну, але знову чомусь Упшел Лобжанідзе опиняється центрфорвардом Кривбаса. Ну, зараз побачили момент, у Челобженідзе доторкнувся до м'яча, і Паньків відпустив його. Абдула заспокоїв Лобжанідзе, обійшлися без карток. Ну, от зараз дивимося, кумедний момент. Паньків не зрозумів просто, чому Лобжанідзе почав руками йому заважати. Було б цікаво, якби Лобжанідзе пішов до кінця, а Абдула не помітив цього епізоду, забив би гол. Кумедна, так, справді, ситуація.
Перехоплення у центрі поля. Самодін зіграв у відбиранні. Самодін м'яч підхоплює, просувається уперед. Передача на Антонова у підкаті. Грає Морозюк і грає впевнено і якісно для своєї команди. Дідченко не ризикує назад на Боровика. Дмитров закидав на Трауре. Трауре по перших хвилинах поки що ми його особливо у грі не бачимо, хоча партнери не так багато йому передач віддавали. Але з іншого боку, він в вільній зоні так особливо не відкривається. Мирошниченко, Бартулович. Бачимо, що Мирошниченко не боїться. Йти вперед, Бартулович, передача панків на вихід. Погодьтеся, шановні друзі, що із плином часу Кривбас почав притискати Металург до володінь панківа і вже більше атакує команда Олега Тарана. Мураєш, легко відбирає в нього м'яч Пашаєв. І знову Федорчук мчить уперед. Але Самодін дещо не зрозумів задум свого партнера, але тим не менш м'яч у Кривбаса залишився, та ще й на половині поля гостей. Ну, цікаво сьогодні спостерігати за діями в атаці, поблизу атаки Лучева Бженідзе. Більше ми його звикли, а вже ж бачити десь біля захисної ланки, так би мовити. Сьогодні Олег Таран у таку позицію відвів. Пашає. Що казати, якщо Лобженідзе навіть зараз Пашаєв дещо необачно віддавав передачу. Який шанс удар від Металургів. Мураєш його завдавав, але не влучив у ворота. Що хотів сказати, Лобженідзе грав навіть центрального захисника в Кривбасі протягом цього сезону. Тож, чому дивуватися дуже цей футболіст універсальний? Ну, трошки не зрозумів партнерів по команді цієї передачі від Пашаєва Боровик. І Пашаєв такими передачами всі закони, там, правила футболу порушує. Спонсор показу – торгівельна марка «Щедро». Щедро для всіх, хто цінує смак. Перехоплення від Федорчука, можливо, зараз швиденьку контратаку розвине Кривбас, проте дещо завадив. Абдулла зіграв як опорник Донецького Металурга. Ну, не нароком ніяким чином, але констатуємо те, що трошечки таки пригальмував стрімку контратаку Кривбаса. Лобжанідзе і Димитров. Димитров видряпав у нього м'яч. Головик не ризикує, просто уперед вибиває, а сталося так, що ніхто з гравців у синіх футболках м'яч не підхопив, тож буде чергова атака Кривбаса і знову через правий фланг. Може так діють криворізці, тому що там Мірошниченко молодий на лівому фланзі, йому ще не до кінця довіряють партнери. Який шанс! Удар Антонова повз ворота. Ну, перший гольовий момент, перша гостра, знаєте, нагода для Кривбаса. Взагалі в цьому матчі, здавалося б, ні звідки вона звикла, з'явилася, перепрошую. Тут непорозуміння Микарчана і Панківа ледь-ледь не призвело до того, що Антонов це міг би скористатися. Ну як, Микарчан якось просто спостерігав за тим, як Антонов завдавав цього удару, хай Антонов, особливо цей удар не вдався, проте дуже близько вже Кривбас був до того, щоб рахунок у цьому матчі відкривати. Анатолій Абдулла зупиняє матч, демонструє ще одну жовту картку. Тепер це Младен Бартулович, друге попередження у пасиві гравців з Кривого Рога. І Бартулович не згоден з таким рішенням арбітра, розводить руками і не розуміє, за що ця жовта картка. А вона за те, що активно ліктями працював Бартулович у протистоянні з Морозюком. Ну, по ділу, немає футболіст при таких, при боротьбі, ось так от руками розводить. Дісталося Морозюку, змушений він навіть за межі поля вийти на деякий час. Ну, бачимо дуже часто Юрія Максимова, порізнюємо Віктора Лівницький, помічник Максимова. Ну, для них, ми вже говорили про те, що дуже важливий матч сьогодні. Для них цей матч, безумовно, дуже символічний. Знаєте, в свій час Кривбас грав проти Металурга. І Кривбасу для того, щоб лишитися у прем'єр-лізі, треба було лише перемагати Металург. І ось тоді таки вирвали. Там Костишин, якщо я не помиляюся, гол забив. Тож можна говорити про те, що з Кривбасом Максимов переживав моменти, коли команду рятував від
проваляв першу лігу і в той же момент переживав, знаєте, великі успіхи, коли команда йшла на перших позиціях в прем'єр-лізі. Тож можна зрозуміти, наскільки добре знає цю команду Юрій Максимов, наскільки він вже її вивчив, тим більше, що футболісти, велика кількість футболістів лишилася тих, які працювали ще із Юрієм Максимовим. Боротьба у центрі поля, його її сьогодні буде вдосталь. Траоре змушений назад лише відігравати. До речі, це попередження у Младена Бартуловича стає таким, що перекриває йому шлях до гри у Києві з Арсеналом. Четверту жовту картку отримав хорват. І це означає, що у київському поєдинку своїй команді він не допоможе. А ніхто не буде сперечатися, що Младен Бартулович ключовий гравець команди Олега Тарана. Тим часом чергове порушення правил. Морозюк вже із заклеєною бровою. І знову він змушує гравців Кривбаса на собі порушувати правила. І ще одна жовта картка. Третє попередження для Кривбаса. Денис Мирошниченко. Молодий вихованець криворізького футболу. Теж гірчичник в першій половині гри. Отримав. Ну, все по ділу. Все по ділу, тому що зривав. Морозюк дуже добре вривався в штрафний майданчик. І далі могло бути дуже гостро. Хоча я думаю, що і зараз гаряче буде біля воріт Боровика. Морозюк затероризував лівий фланг оборони Кривбаса. Вже двоє футболістів, які там діють із жовтими картками. Є три за порушеннями, 3-0 за жовтими картками. Перевага, сумнівна перевага на боці, звісно ж, криворізької команди. Віталій Лисицький опікає і Чечера, і Траоре. Таке враження одночасно. Розіграш штрафного удару. Є удар по воротах, але він занадто поволий для того, щоб якусь небезпеку собі нести. І склалося враження, що Морозюк якусь передачу не надто якісно віддав. Ну, я не зрозумів в тому плані, що всі футболісти Кривбасу пішли перекривати штрафний майданчик, а от Макрідіса не перекрив. Дали дуже легко пробити і з гарної позиції. Макрідіс, в принципі, пробивав, інша справа, що в нього удар не вдався. Ну, і там передача від Морозюка також була не найкраща. Абдулла попереджає Чечера. Чечер завжди при стандартах поспішає. Поспішає допомагати Трауре у штрафному майданчику. Тож кутовий. Подача від Морозюка. Є удар від Чечера, але блокується він захисниками Кривбаса. Буде чергова подача з кута поля, черговий кутовий. І чергова небезпека у володіннях Боровика. Ну, Чало Бженідзе зараз страхував партнерів. Саме від нього м'яч пішов за межі поля. Морозюк розігрує кутовий з Димитровим. Морозюк накручує суперників. Хоча не все так просто. Тут же Мирошниченко не дає Морозюку проходити. Антону. Ну, швиденько в контратаку зараз можна виривати. Шанс на контратаку у криворізці. Федорчук буде першим на м'ячі, чи буде Микарчан? Микарчан першим на м'ячі. І Федорчук ще й за футболку його зачепив. Вже після закінчення епізоду, коли випередив вірмен свого суперника. Там ще досі з'ясовують стосунки Федорчук та Микарчан. Тим часом гра продовжується. Передача від Пашаєва. Чудова передача на Самодіна. Який удар від Сергія Самодіна був близьким до взяття воріт. Ну, Сергій Самодін, дивіться, як скористався передачею. Трошечки, зовсім трошечки не вистачило Самодіну для того, щоб відкрити рахунок у цьому матчі. Відірвався він від захисника і в один дотик. Все правильно робив. Все правильно робив Сергій Самодін. Даніло йому протистояв у цьому епізоді. Я хотів би відзначити і передачу від Пашаєва, спрямовану на Самодіна. І Самодін скористався цим моментом на всі 100%. А я, дорогі друзі, нагадаю вам, що спонсор трансляції – Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. Ну, другий вже момент біля воріт Панькова, хоча Металург постійно атакує, проте ось небезпечні контратаки від Кривбасу, дуже вони гострі. І де якраз про що ми говорили? Олег Таран. Завжди стриманий. Юрій Паньків вибиває м'яч на володіння Кривбасу. Але тут Металургам не вдається розвивати свою атаку, хоча у Кривбасу зараз вона також не виходить. Чало Бженідзе вибивав м'яч подалі. Ну що ж, після активності від Кривбаса побачили ми кілька кутових від Металургів. Ну і удар від Самодіна. На мою думку, криворізці ближчими є до того, щоб відкрити рахунок у нашій зустрічі. Непорозуміння у центрі поля. І шанс для криворізців у Чалобженідзе у центрі віддає передачу. Дедечко.
Дудецького, проти нього тут порушує правила. Мураєш. Мураєш збивав Дедечка. Абдула до Мураєша не йде, тому ніякого гірчичника тут не буде. Бачимо, як номер вистриг там себе на потилиці. Тобто, якщо адміністратор команди забуде, який номер у Мураєша, можна одразу пригадати. Неможливо, не знаю. Скільки м'ячів хоче забити в сумі? Думаю, 91 – це нереально, але от якби 10. 10 може бути, це поможливо. І буде штрафний удар від криворізців. Бартулович влучає в єдиного футболіста, який перебував у стінці. Федорчук. Неточна передача від Валерія Федорчука. Знаєте, напевно, більше от гостроти чекаємо від Металурга. В тому плані, що команда великі такі перспективи говорить вголос про це. А я вам хочу нагадати про те, що про футбол відтепер у твоєму смартфоні. Заходьте до ваших мобільних маркетів та голосуйте за найкращих гравців вашої улюбленої команди. І, зокрема, зараз Кривбаса та Металурга. Наприкінці першого тайму та наприкінці гри ми вже будемо оголошувати, хто ж став найкращим гравцем цього поєдинку, за думкою вболівальників. Ну, а я проголосував би за Морозюка в Донецькому Металурзі і, мабуть, за Самодіна у Кривбасі. Нельсон. Нельсон на фланзі обійшов Мирошниченка. Тут уже Дедечко підстрахував свого молодого партнера. І в підкаті в стилі Яна Ховера вибив м'яч за межі поля. Черговий кутовий у виконанні Морозюка. 3-1. На користь команди гостей. Основна увага, звісно ж, до Траоре і до Чечера. Подача, немає удару по воротах, відбиваються криворізці, але недалеко. Дімітров на підбиранні, здавалося, був, якби не підштовхнув його у спину футболіст Кривбаса Олексій Антонов, який намагався чим швидше вибігти з штрафного майданчика і організувати контратаку. До речі, у Антонова дуже натягнуті стосунки були з Юрієм Максимовим. А Максимов десь навіть публічно дуже сильно критикував Антонова. І мені здається, що для Антонова сьогодні, знаєте, за милу душу, можна сказати, буде щось довести Максимову в плані того. Але доводити треба свою гру, доводити ніяким чином там не в інтерв'ю і так далі. Воловик готується виконувати цей штрафний. Ну, багато стандартів ми бачимо в цьому матчі. Бліврит Кривбас, Воловик пробиває, Боровик. Боровик, здавалось, десь навіть не впорався, але таки вдалося вибити на квітову. Можливо, очікував Євген Боровик, що буде подача з цього штрафного від Олександра Воловика, але вийшов удар, і удар спрямований. Удар небезпечний. Найнебезпечніший, на мою думку, який був взагалі у Донецького Металурга в першому таймі. Дімітров на межі штрафного майданчика, подача, Боровик кулаком. Притиснувся до воріт криворізці і треба, ну, можливо, навіть таким чином вибити м'яч подалі, десь заспокоїтися, зібратися із думками. Ну, Морозюк проривався вперед, Бартулович дуже грамотно поставив корпус і зупинив активного у нелатералі, як зараз кажуть. Футболісти, які постійно, знаєте, не в захисті, а постійно на фланці працює, і в нападі, і в захисті. От саме так зараз називаємо. У випадку із Морозюком він працює дуже якісно. Підтвердженням тому два попередження, які на ньому заробили гравці з Кривого Рога. І ще раз удар від Воловика, підступний удар. М'яч крутився, і Боровик порався. Врешті-решт впорався із цим ударом. Ну, Боровик – воротар, бомбардир української прем'єр-ліги. Ми знаємо про те, що він може не лише вправно в себе в воротах почувати, але й голи забивати. Ну, про це знають футболісти Київського Арсеналу, які свій час пропустили на останніх хвилинах від Боровика. Ну, такий український полок. Або Рожері Осень. Хоча, звісно, Рожері Осені більше забив за Боровика. Ну, Боровик не так часто до атаки підключається. Як вона, можливо, того хотілося. Чечер. Довга передача від Чечера. Воловик намагався підчатувати помилку від Пашаєва, але її не дочекався. Знову Чечер, знову вперед. Траоре. Положення поза грою. Якось немає гри у Металургії через Траоре. Гравець ключовий, гравець стовп, форвард важкий, який може поштовхатися. Мені доводилося коментувати Металург в цьому другому колі вже навесні, коли вони грали проти Металіста. Набагато, ну, якби, яскравіше виглядав Трауре.
А я, дорогі друзі, нагадаю вам, що генеральний спонсор трансляції – торгівельна марка «Біола». «Біола, будь першим». Трауре на Нельсона. Нельсон зараз міг вириватися на побачення з Боровиком. Проте зовсім трошки йому не вистачило, а заважав йому до того ж Мирошниченко. Та й то, щоб вийти на побачення з Боровиком. Та ще й правила Нельсон порушував боротьбі з Мирошниченком. Щойно ми згадали про Трауре, що про нього забули партнери. Одразу ж спрямована передача на нього. Він головою намагався асистувати своєму партнеру по атаці. Ну що вже говорити, якщо то в першому матчі, як виглядав Трауре, ми сьогодні вже згадували перший поєдинок у Донецьку, 6-2. Трауре просто знущався з криворізького захисту, але там рахунок було відкрито лише на 37-й хвилині, тож давайте нікуди не поспішати, тому що все цікаве у нас попереду. Ну а Трауре зараз порушує правила у центрі поля. Щось там доводить Анатолій Абдулі. Не згоден він із таким рішенням, мовляв, не штовхав він Пашаєва. Хоча зараз на повторі було видно, що все-таки підштовхував Самодін. Микричан ставить корпус. Але судячи з того, куди прямує Самодін, призначеного кутовий удар, а це значить, що тепер час пантів попрацювати у поті чола, як щойно працював Євген Боровик біля протилежних воріт. Це буде удар з кута поля, і хто ж, як не Младен Бартулович, його виконуватиме. Ну так, в кривбасі за стандарти відповідає Младен Бартулович, хорватський півзахисник. Проте легіонером назвати ми його не можемо. Знання мови, плюс українська дружина і дитина вже у нього тут народилася. Кутовий кривбас. Пантів на виході. Підстраховують його там партнери по команді. І Кричан, якщо не помиляюся, там мучив Обженідзе, знову був у центрі уваги. І буде вкидання для кривбасу, тож атака не припинилася, не захлинулася. Всі ті ж футболісти, приблизно, ну, там лише Лисицький пішов до власних володінь. Ну, не так багато позиційних атак сьогодні Кривбас розвивав. Їх, напевно, можна перераховувати на пальцях однієї руки. І вони без особливої гостроти. Кривбас краще на контратак. Бартулович незадоволений тим, що рефері не призначив штрафного удару у двох зіткненнях із Морозюком. Ну, до речі, знаємо ми те, що коліна просить ніяким чином там арбітрам нічого не підказувати, так як зараз це робить Бартулов. Тому що за такі моменти арбітр дуже легко може карати попередньо. Це там ніяким чином не хочемо нічого казати Бартуловичу. Просто бувають епізоди, коли арбітр чує, а бувають епізоди, от як зараз. Пропустив і далі заграли, так би мовити. Кривбас іде вперед, Антон. Антонов і Нельсон. Нельсон підштовхує, це штрафник. Дарма так зіграв Нельсон, як на мене, було перед Антоновим двоє футболістів у синіх футболках, тож вони, можливо, зіграли би краще. І бачимо, і Чечер сюди зміщувався, і там був ще один гравець Металурга. Тож це порушення правил, воно не було таким аж надто слушним і необхідним у даному епізоді. Але Нельсон вже зіграв так, як зіграв, буде штрафний удар. Юрій Пантів. Зараз він попрацює, тому що його візаві Боровика ми сьогодні в грі так уже бачили. Зараз подивимось, що себе представляє Панті! Дедечко. Дедечко пробивав і непогано Панті зіграв, хоча бачимо, що сварить своїх захисників, своїх партнерів по команді. Можливо, десь перекривали вони його просто. М'яч у стійку ще й влучає. Після цього удару від Дениса Дедечка всі сподівалися на те, що пробиватиме Бартуловича. Вийшло ось як, що опорник Кривбаса завдав удару, і удару спрямованого і потужного подача. Ще один удар від Дедечка, яка небезпека. М'яч ледь не з лінії виносять Металурги. Ну ось уже чим відповідає Кривбас на атаки Металурга. І Кривбас продовжує атакувати. Антонов. Антонов на фланзі. Треба давати передачу. Антонов сам пробиває. Чечер стовпом зупиняє цю передачу. Передачу удар. Вирішив не зіграти на партнерів Антонова, а самотужки пробити. Видно було це з того вигляду, як він пробиває. І ось цей момент Дедечко і Морозюк рятівник. Ну, Микола Морозюк, я думаю, що зараз плюс-плюс-плюс у додатку про футбол. За те, що вибив м'яч з лінії воріт, кутовий, Кривбаса. Ще один стандарт. Схожа ситуація, як десь хвилин 15 тому була у Донецькому Металурга, коли Морозюк на фланзі перебував і звідти від кутового пропорція нікуди не рухався. Тепер така ж ситуація
для Криворізцева Дула не дозволяє зробити подачу, а буде розмовляти із кимось з футболістів як однієї, так і іншої команди. Траоре та Гітченко. Вони були адресатами того, що говорить рефері. Попросив він, звісно, не штовхатися, не порушувати правила. Висока передача, там Самодін. Скидає далі штрафний майданчик. Лобжаніцзе єдиний, хто боровся проти Головика та Чечера. Швидко має Металур в контратаку виходити, проте йому це не вдається. Нельсон. Чистий підкат був до того, а зараз Лисицький пішов відверто двома ногами на суперника. Скільки вже жовтих карток? 4 у футболістів Кривбаса за перший тайм. Ну от Лисицький стрибнув двома ногами і без питань нічого там не сказав. Ось цей підкат чудовий від Гітченка проти Макрідіса. Ну а тут же на Нельсонові, звісно, порушував правила Лисицький. Ну, Лисицький просто розумів, що Металург дуже швидка команда. Вона вміло виходить в контратаки, її треба зупиняти. Треба зупиняти в центрі поля, щоб дуже близько до своєї штрафної зони не підпускати. Морозюк. Димитров. Димитров корпусом. Федорчука завалив. І Абдулла такі дії зупиняє. І повертаючись до попереднього епізоду, я минулого сезону, коли ще працював у Кривбасі Юрій Максимов, на одному з матчів був і перебував поруч із лавою для запасних Кривбаса. І Максимов, коли вже ситуація того потребувала, дуже гучно кричав Лисицькому фолити, порушувати правила, але зривати атаку суперника. І зрозуміло, зараз, можливо, Лисицький діяв саме так, як колись його просив колишній наставник, який зараз керує командою суперника. Нельсон. Нельсон в Мирошниченка врізається. Ну, треба трошки цього хлопця заспокоїти. Попередження, він не це заслуговує. Оскільки, знаєте, моментів, коли він дуже грубо грає. Розмочили за жовтими картками рахунок Металурги. Нельсон отримує, справді, аж надто Грегорі Нельсон заряджений на боротьбу у нашому матчі. Тепер дісталося ДДчку, до того Антонову. Ось тут Мірошніченко. Як гравець в американський футбол буде Нельсон. Антонов. Антонов не став віддавати Научу Лобжаніцзе. Бачимо, що одному футболісту Металурга треба там завдати допомоги, проте він уже сам підвівся. Подивіться, хто у захисті відпрацьовує Металурга. Роман Траоре. І 37-ма хвилина матчу, поки що нулі. У Кривому Розі на стадіоні Металург. Оживилися взагалі, знаєте, фанати Кривбасу через ту ситуацію, яка зараз склалася з клубом, і більше вболівальників почали ходити на стадіон. Димитров! Димитров треба пробивати! Пробиває Димитров по звороту. Чудово розвернувся Димитров. І мав оперативний простір для того, щоб завдати удару. Дедечко помилився в простій ситуації. Отримав передачу Димитров. Обіграв Лисицького, хитнув Гітченка, пробив, але ворота не влучили. Справді, як розібрався тут Димитров? Ось це клас виконавців, про яку ми говорили. Кутовий, Металур швиденько розігрує. Здавалося, мало бути небезпечно. Вирішує розігрувати Морозюк Кутові. Дивне рішення з його боку. Тому що дуже багато футболістів високих у Металурга, які можуть завдати удару. 5-6 за кутовими. Невелика перевага на користь гостей. Тепер висока подача на дальню стійку. Немає удару. Нельсон пробиває в дедечка, влучає. Чечер. Чечер штрафного майданчика віддає назад Морозюку. Зараз майже всі футболісти Металурга біля володінь Боровика. Погодьтеся, дорогі друзі, гра попри те, що 0-0 рахунок, дуже жвава і активна. І як Металург, так і Кривбас іде вперед, відчайдушно сподіваючись на те, що саме якась з цих команд відкриє рахунок. Металург сподівається, що вони, принаймні в цій атаці, намагаються вони це зробити. Вкотре Димітров залишає право на вкидання Морозюку. Ну, дають грати команди одна одній. Тут Нельсон отримує по ногах. Передача на Траоре. Траоре бореться з Лисицьким. Оце фірмовий такий, знаєте, фірмовий розвиток
атаки, розвиток передачі на Нельсона, коли він приймає, відкидає, потім пробуває розворот. Трауре і позицію виграв, і корпусом поштовхався, і пробив, щоправда, вище воріт. Ну, а це, як ми говорили, люди, які найбільше зараз борються за Кривбас, постійно створюють кліпи на підтримку цього клубу. Я вам нагадаю, що спонсор показу – торгівельна марка «Щедро». Щедро для всіх, хто цінує смак. Самодін. Самодін на Лобжаніцца. Перед ним два гравці «Металурга». Трошки назад розвертає цю атаку Лобжаніцца. Вона вже другим подихом іде. І удар. Удар повз ворота від Бартуловича. Але Самодін перед цим впав. Самодін натякав на пенальті. Зіткнулися Самодін та Микарчан у штрафному майданчику «Металурга». Під час того, як подачу робив Пашаєв, а навіть Чечер, здається, спочатку зіткнувся із Чечером, так, Самодін, а потім вже падаючи збив Микарчан. Ось так сталося. Ну, Самодін з Чечером зіткнулися ще до того, як м'яч долетів до штрафного майданчика. Можна сказати, дещо епізод без м'яча відбувався. Але порушення правила Абдула не побачив ані з боку гравців Кривбаса, ані з боку гравців Металурга. Шанс для донеччан. Дмитров не зміг його сприйняти. Дедечко на Бартуловича закидає. Тобто там Морозюк, собі сущий Морозюк. Фол в центрі поля на користь гостей. Нагрідіс, центральний півзахисник. Металурга, не так часто ми його сьогодні згадували, тож Димитрова. Нельсон. Нельсон на Трауре, той бореться з Лисицьким, і Лисицький виграє цю боротьбу. Не вистачило підтримки партнерів Малійцеві. Як зараз м'яч перелітає на користь Федорчука. Федорчук уперед нічого нікого там поруч немає. Федорчук, занадто на себе багато гри взяв, але м'яч доріг для своєї команди. Лобжаніцца. Трошечки Месі зараз зіграв Федорчук. Макрутур. Декількох суперників. Мураєш. Ну і тут уже відіграв по-нашому. А тут же як Маскарани. Якщо порівнювати із гравцями Барселони. Чи правда, жовтої картки він не отримав за це порушення правил проти Мураєса? Хоча Мураєш раніше впав до того, як Федорчук ще зробив підкат. Маленька така хитрість з боку гравця Металурга, яка, тим не менш, справила враження на Анатолія Абдулі. Ну, знову правим флангом Металург атакує. Фланг Нельсона Морозюка. Найактивніший, напевно, у нашому сьогоднішньому матчі взагалі. Зараз після відскоку там Морозюку дістається. Морозюк, попри те, що надто активний в нашому матчі, дістається з гравців Металурга йому найбільше. Бачите, і брову вже заклеїли, і зараз дуже дісталося, скажімо так. Ми будемо сподіватися, що гру продовжить, тому що дуже гарно виглядає. Юрій Максимов, як завжди, на нервах. Я думаю, що епізод не позаздриш Морозюку, не позаздриш. Мирошниченко вибував вперед. Так от, Юрій Максимов за тими емоціями, які під час гри переживає, напевно, людина перші місця за тому, хто найбільше хвилюється. Спонсор трансляції – «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Лишається 3 хвилини до закінчення основного часу першого тайму. Гра справді нічийна. Можливо, вона не нульова мала б бути, але нічийна. І Кривбас, і Металурга однаково добре грають в атаці, створюють моменти, намагаються вразити ворота суперника. Але чогось постійно бракує. Шановні друзі, я нагадаю, що одразу по завершенню гри сьогодні програма про футбол, як завжди, о 21:30 будемо аналізувати все найцікавіше, що відбувалося у цьому турі. Ексклюзивне інтерв'ю Анатолія Тимощука. Будемо мати включення з Донецька. Бачимо тому, як Шахтар святкує чемпіонство. А зараз Металург іде вперед. Мураєш може пробивати 1-0! Мураєш свій шанс таки дочекався і пробив так, що у Боровика жодних шансів не було. Навіть якби вгадав Євген напрямок польоту м'яча, настільки сильним був удар
відмираєш, а ще шансів на те, щоб врятувати свою команду, ну просто не було. Ну так ми жартували, що 91, скільки там м'ячів має забити Мураєш, а Мураєш півматчу ми його не бачили, відверто. Не згадували так часто. І тут Трауре поборовся, відкинув на Мураєша, і Мураєш передав привіт і Лисицькому, і Пашаю. І просто спостерігав. Ну, як глядачі зараз вони були, не вдалося їм зупинити Мураєш. Зміг бразилець пробити у цьому епізоді, випередити, точніше, прокинути м'яч повз Лисицького, пробити повз Боровика. І цілком заслужено відзначитися у нашому поєдинку. Вадиме, говорити про те, що нічийна гра, про те, що все якби все по ділу. Власне, вона і була нічийною до того, як Мураєш дещо збурив спокій. Ну, то, знову ж таки, довга передача. Трауре скинув на Мураєш, а той за рахунок індивідуальних дій обіграв двох футболістів. 11-й гол Мураєша у цьому чемпіонаті, 80 ще чекаємо, у чемпіонатах України принаймні. Ну тоді треба буде там трошки цифри змінювати на цьому, на затісті. Ну, жарти жартами, Кривас іде вперед. Мирошниченко на Федорчука. Лисицький на Бартуловича. Від Бартуловича також більшого очікуємо. Тому що ми звикли бачити активнішого Бартуловича, креативнішого, який постійно загострює гру. Поки що Бартулович десь Морозюку програє. Про це справді треба говорити. Дедечко із м'ячем у центрі поля, на Пашаєва передача. Пашаєв на Самоді м'яч обробив, але все ж таки випередив його Воловик. І м'яч для своєї команди зберіг, і шанс для атаки для донеччан. Дмитров. Ні, не буде атаки, принаймні стрімкої. Морозюк. Насправді, якщо говорити про гол, то у Кривбаса такі моменти були. От Самодін, якщо згадувати, Антонов. Справді Антонов реалізовує і все по-іншому. Дві хвилини ще команди зіграють у першому таймі. Дещо таким деморалізованим зараз виглядає Кривбас. В плані тому, що Металург так особливо вже вперед не поспішає, а особливого пресингу від Кривбасу ми зараз не бачимо. Але мусить пам'ятати підопічні Максимова, що рахунок 0-1 – це більш ніж близький рахунок, тим більше на виїзді, тим більше проти Криворізького Кривбаса, який проти команд, що борються за Єврокубки, вміє грати, як ні з якими іншими командами. Насправді, так як в цьому році Кривбас сував нерви нашим грандам, нашим лідерам, треба пригадати, хто останній такий гризує авторитетів. Дмитров. Мураєш. Мураєш заборився, почав щось накручувати, щось там видумувати, і Кривбас швиденько йде вперед. Лобжаніц також помиляється. Трауре обіграв зараз Пашаєва, і Пашаєв змушений був чіпляти малійця. Це порушення правил, швидкісні дані продемонстрував африканський форвард Металурга, і Пашаєва з носом залишив. І буде штрафний для команди гостей наприкінці першого тайму. Не поспішають, звичайно, вони його виконувати, розуміють, що час грає на них. І перерва буде теж корисна для Металурга, щоб послухати настанову від Юрія Максимова. Мінімум, завдання мінімум, вони поки що виконали, але це справді мінімум. Ну і Микола Морозюк, знову Біновича, не на його фланзі. Там Кривбасу вдається другий поверх виграти. Дмитров на підхопленні, на Нельсона. Там одразу Дмитров з Нельсоном чекав скидки під удар. Для того, щоб одразу пробити. В атаках закінчується перший тайм для Донецького Металурга, хоча мав би Кривбас атакувати, їм потрібніше відіграватися. І лунає свисток про закінчення першого тайму від Анатолія Абдули. 0-1 у Кривому Розі на стадіоні Металург. На стадіоні Металург ось цей хлопець відкрив рахунок і найактивніший у нас Микола Морозюк. Так, Микола Морозюк затероризував, ще раз повторимося, правий фланг. І найкращим у складі Донецького Металурга якраз визнаний Микола Морозюк. Ну, а відповідає у складі Кривбаса Сергій Самодін. Згадай, я вгадав результат. Ну, справді. Ну, шановні друзі, Сергій Самодін незадоволений, всі ми розуміємо, був у нього момент для того, такий самий приблизний момент, який у Мураєша, проте Мураєш свій момент використав.
1-0 на користь Донецького Металурга у Кривому Розі. До вашої уваги статистика, майже рівне володіння м'ячем. Рівні удари. Нічийна гра, про те, що казали, але Металург зміг свої. Але Кривбас перемагає за жовтими картками. Аналізуємо статистику та йдемо відпочивати в очікуванні другого тайму. Шановні друзі, ми повертаємось до Кривого Рогу на стадіон Металург на поєдинок між Кривбасом та Донецьким Металургом. Нагадаю, що рахунок у нас відкрито. Наприкінці першого тайму забив Мораєш. І 1-0 попереду Металург. І перші зміни. Перша коректива від Олега Тарана. Замість Віталія Лисицького, який відпустив якраз Мораєша, на поле вийшов Богдан Шершов. Володар Кубка УЄФА. Богдан Шершов з'являється замість Віталія Лисицького, який, окрім того, що у моменті із голом не допрацював, та ще й був під загрозою вилучення, адже мав у своєму пасиві жовту картку, тож вирішив не ризикувати. Олег Таран, давайте швиденько нагадаємо вам стартові склади команд. Почнемо із гостей Донецького Металурга. 79-й Пантів, 4-й Чечер, 14-й Волових, 7-й Морозюк, 6-й Микритчан, 11-й Даніло, 13-й Макрідіс, 18-й Дімітров, 8-й Нельсон, 15-й Траоре, 91-й автор єдиного поки що забитого голу Мораєш, головний тренер Юрій Максимов. Ну і склад Кривбаса, який вже зазнав зміну, в воротах номер 12 Євген Боровик, 24-й Павло Пашаєв, 22-й був на полі капітан Віталій Лисицький, замість нього вийшов Богдан Шершун, 5-й Андрій Гіченко, 94-й Денис Мирошниченко, 23-й Уча Лобжаніджа, 15-й Денис Дедечко, 7-й Валерій Федорчук, 11-й Младен Бартулович, 86-й Олексій Антонов, 8-й Сергій Самодін, головний тренер Олег Таран і ваші коментатори Роман Бебух та Вадим Скічко. І шанс для Кривбаса. У дебюті другого тайму штрафний удар поблизу воріт Пантіва. Скільки ми штрафних побачили у першому таймі, як у виконанні господарів, так і у виконанні гостей. Шанс для Младена Бартуловича. Младен Бартулович та Денис Дедечко зараз найближче до м'яча. Абдулла дає свисток. Бартулович, прямий удар, Пантів на місці. Згадайте удар від Воловика у першому таймі по воротах Боровика. Там приблизно так само голкіпер до останнього чекав подачі, а вийшов удар. І навіть десь з тієї ж точки пробував Воловик. Під поперечину цілився хорват з Кривбаса. І Пантів врятував свою команду. Ну, враховуючи те, як зараз м'ячі літають. Вчорашній гол Сергія Політилова у ворота Рустама Ходжамова, пам'ятаєте, то з дальньої дистанції треба побільше бити, тому що м'яч траєкторію дуже гарно змінює і воротарям реально не позаздриш. Макрідіс в підкаті Шершун його зупиняє. Перериває швидку атаку у виконанні Макрідіса Донецького Металурга. Воловик з-за бокової вкидати на Воловик. Лівий фланг атак Металурга був не стільки активним, як фланг правий, там діяв Морозюк. І Нельсон, Траоре, точна передача, Мораєш на Траоре, немає удару. У підкаті діє Мірошниченко і для своєї команди корисно і впевнено зіграв цей молодий футболіст. Ну, Кривбас набрав оберти для того, щоб йти вперед, і Магрідіс самовід зупинив Лобжанідзе. Ну, шановні друзі, хочу вам нагадати про те, що про футбол відтепер у твоєму смартфоні. Ми стаємо мобільнішими, ми хочемо чути вашу точку зору. Заходьте до свого мобільного маркету, завантажуйте наш додаток та голосуйте за найкращих, на вашу думку, гравців матчу у кожній з команд. До речі, от Морозюк якраз став найкращим у складі Металурга. І наприкінці матчу ми будемо оголошувати результат. І підбивати підсумки цієї зустрічі і найкращих гравців. Звісно ж, Микритчан на Воловика. Передача ледь-ледь, яку не перехопив Федорчук, але ледь-ледь не рахується. Пантів далеко у боротьбу. Траоре її виграє. Мораєш є підключено від Воловика. Воловик м'яч отримує. Комбінують гравці донецької команди на половині поля суперника. І перехоплення від Федорчука. Атака Металурга закінчилася навіть без удару по ворот. Тут Димитров порушує правила проти Антонова. Вчасно Антонов зіграв, прибрав м'яч під себе. Зіграв на випередження і
Дімітрову нічого не залишалося, як збити форварда Кривбаса із ніг, форварда, який мав у першому таймі чудову нагоду, щоб відзначитися. Ми хочеться подивитися, що запропонує Таран у другому таймі. За рахунок чого Кривбас буде проходити до володінь Паньків, а за рахунок чого буде загрожувати Антону. Знову під себе Антонов і знову зберігає м'яч. Дедечко прибрав одного футболіста, другого, здавалося, і третього протиснув. Антонов віддавав на Мирошниченка. Воловик. Воловик тут допрацював до кінця, але це лава запасних Кривбасу, якраз ті, хто можуть допомогти. Ну, хто тут вирізняється, це Олександр Івашенко. До речі, найкращий бомбардир от, в історії протистоянь Кривбаса та Металурга. У нього 4 забиті м'ячі, але на нього поки що Таран не розраховує. Не вдався удар Младена Бартуловича, заблокували цю спробу хорватського півзахисника Криворізького клубу, і Паньків з легкістю м'яч до рук забрав. Микручан з м'ячем. Чечер. Я, дорогі друзі, нагадаю вам, що генеральний спонсор трансляції – торгівельна марка «Біола». «Біола, будь першим». Ми бачимо, що Микручан почав грати, допомагати Чечеру, Воловик пішов на фланг. Тому що були там проблеми, Микручан не справлявся він десь. Можливо, Воловик краще себе на фланзі проявить. Ну, зараз Микротичан гарну передачу віддає на Мураєш, а Мураєш на фланзі проти нього пашає. Ну, цю позицію в Металурзі має на увазі лівого захисника, а закривав Володимир Польовий. У нього було там пошкодження в матчі з Арсеналом. Поки що він повернувся тільки в основний склад. Сьогодні він є в заявці, але поки що Максимов десь не ризикнув, Польового одразу в бій кинув. Гідченко постраждав у зіткненні з Траоре, помітив це Анатолій Абдула і зафіксував порушення правил з боку форварда Донецького Металурга. Небезпечно зіграв Траоре. Чечер спокійно на Паньку відкидає головою. Чи піде вперед великими силами Металург, чи навіть невеликими, а просто десь шукатиме щастя біля воріт Боровика, щоб закріпити свою перевагу? Теж важливе питання цієї гри, адже 0-1 цього замало для того, щоб бути впевненим у своїй перевазі. Гіченко на Шершуна, Дедечко, Бартулович, Антонов. Ну от говорили ми на початку гри про те, що сьогодні ризикує Таран, граючи в два форварди. Не те, що ризикує, просто два форварди виставляє, але зараз бачимо, що Антонов глибше грає. Самодін на вістрі, а Антонов допомагає йому, дає ці м'ячі, тому що самому Самодіну, зрозуміло, було б дуже важко. Передача на Мирошниченка, але не точно. Не точно, навіть не близько. Ця спрямовувалася передача від Гідченка на молодого захисника Криворізців. Що ж, запитував ти, Романе, чим буде дивувати ось цей наставник Олег Таран своїх суперників. Поки що гра Кривбаса не вирізняється якоюсь особливою винахідливістю в атаці. Насправді Кривбас дуже добре виглядав на контратаках. Гарні моменти створював. От зараз дивимось позиційну атаку Кривбаса в другому таймі. Та й в першому особливо позиційні атаки не вдавалися. Можливо, зараз буде виключення. Пашаєв на Дедечка. Дедечко не зачепився. Перепрошую, це Бартулович був. Страждають ці передачі у Кривбаса у штрафний майданчик. Набагато легше десь підхопити тому ж Антонову чи Самодіну м'яч на підступах до штрафного майданчика і вже самим тиснути на захисників і вриватися до штрафного, аніж ось ці гострі передачі в зону, як щойно ми побачили на сподівання, наприклад, в попередньому епізоді на Бартуловича, до того, скажімо, на Самодіна чи Антонова, байдуже. Ну і Металург кардинально свою гру змінив, десь свідомо ініціативу віддали, десь зараз команда Максимова буде діяти на контратаках, тому що є швидкісні футболісти, швидкісні, технічні, креативні, і цим все ж таки буде користуватися підопічні Максиму. Сергій Самодін. Пам'ятаєте, така гра була «Серйозний Сем»? От,
дуже серйозний сьогодні, але там серйозний Сем, він всіх розстрілював. Поки що лише один раз у нас сьогодні Сем Криворізький стріляв, але не влучив. Не влучив, хоча момент був дуже непоганий. Не хотілося б просто якусь ностальгію відчувати за цими моментами Кривбаса, а побачити, що ж запропонує криворізька команда у відповідь на удар від Мораєша. Мірош Ліченко програє силову боротьбу супернику. Мораєш мчить уперед, Мораєш, ну а натомість віддає неточну передачу. Але невеликими силами Металург зараз атакував. Лише три футболісти, приблизно проти шести, вдвічі більше гравців Кривбаса було, тож у Металурга небагато було шансів таку, можна сказати, насичену в порівнянні з нападом Металурга оборону пройти. Невеликими силами Металург вперед поспішає навіть за контратак. Опозиційних атак от Металурга в другому таймі не згадаєш. Може, сподівається Юрій Максимов на те, що треба якомога більше футболістів відрядити на захист власних воріт, тим самим унеможливити Кривбасу підступ до Володінь Боровика, перепрошую, звісно ж, Боровика Паньківа, і таким чином змусити Кривбас втрачати м'яч і контролювати гру, але, знову ж таки, перевага в один м'яч, знаємо, що Кривбас може в будь-який момент підчатувати Металурги, вже не пробачити, як у першому таймі. Голови. Чеча. Морозюк. Ну, ось це якраз показник того, що Металург особливо вперед не поспішає. Пропонує Кривбас брати ініціативу в свої руки. Помилка при передачі від Федорчука. Димитров. Димитров, Воловик забігає. Та Димитров довгу передачу в штрафний майданчик і Боровик на виході. Я, дорогі друзі, вам нагадаю, що спонсор показу – торгівельна марка «Щедро». Щедро для всіх, хто цінує смак. Не виходить в атаці, не клеїться. Нічого поки що у підопічних Тарана. І змушені вони ось лише тут підхоплювати м'яч і намагатися щось сконструювати попереду. Мірошниченко на Федорчука, Антонов, один дотик до Тепну на Федорчука. Федорчук, вільний простір є у Валерія, Антонов є на фланзі, партнер пробиває Антонов. Легка здобич для Панків. Ну хоча там, якщо я не помиляюсь, рикошет був. Чи треба дивитися, як рикошет чи завадив, чи допоміг Панькові навпаки. Ну, наскільки різко зараз цей момент Федорчук увімкнувся. Набрав оберти. Як справжній форвард. Зіграв зараз Антонов, вирішив фланг не підключати, а натомість пробити самотужки. Ну, от Кривбасу вдається доходити до штрафного майданчика, далі останнього удару, знаєте, на ударну позицію, навіть не останнього удару, а на ударну позицію по-справжньому підопічні Тарана в другому таймі не виходить. Дедечко. Заспокоїлася у нас так гра, хоча і перший тайм у нас дуже спокійно розпочинався, але пам'ятаємо, чим це все продовжувалося. Федорчук. Проти Федорчука, бачимо, вже і Трауре відпрацьовує у захисті. Весь Металург зараз пресингує, не можна сказати, що активно, але зони дуже активно перекриває. Шершун на Гітченка. Гітченко, Федорчук. Передача в напрямку на Самодіна, але не на безпосередньо не на Сергія Самодіна і Паньків. Без особливих складнощів, труднощів якихось м'яч прийняв і не поспішає вперед водити. Володимир Польовий. Володимир Польовий, згадували ми вже сьогодні про те, що Максимов не довірив йому місце в стартовому складі, тому що після пошкодження, хай не такого вже й серйозного, Володимир Польовий повертається. Новачок Металурга, який прийшов у це зимове міжсезоння, але дуже швидко увірвався в стартовий склад донецької команди. Ну, тепер головний Металург, капітан донецької команди В'ячеслав Чечен. Давав довгу передачу вперед. Перехоплення, Федорчук і тут знову Чечен. Гітченко на Федорчука. Мірошниченко. Бартулович. Неточна передача, але Бартулович на підхопленні працює.
і порушення правил з боку Даніла. Буде штрафний для криворізців. Дедечко помічає підключення Пашаєва правим флангом. Бракує швидкості атакам Кривбаса і стрімкості. За рахунок цього металурги себе спокійно можуть почувати. Якихось наскладних завдань перед ними криворізці не ставлять. Мірошниченко Антону. Зараз Мірошниченко віддавав, підключав його у зону Антону, але передача не пройшла. Ну, хвилювався. От на перших хвилинах Мірошниченко відчувалося про те, що десь дебютний матч в стартовому складі. Але насправді на фоні партнерів не губиться. Бачимо, що вже почав підключатися до атаки. Тож десь можемо похвалити цього молодого футболіста. Мені здається, що Кривбасу треба шукати таланти, тому що, ну, я маю на увазі в своєму регіоні. Пам'ятаючи про правила, про те, що все більше і більше кількість виконавців, вихованців дитячої школи має бути в заявці команди, а у криворізців з цим є серйозні проблеми. Мурає, що дісталося у зіткненні з Пашаєвим. І за футболку прихопив, і так негостинно виграв. Часто як купував м'яч Пашаєв, і Мурає ж досі залишається на газоні. Ну, а поки пауза, давайте згадаємо, хто може підсилити гру. От, наприклад, Юрія Максимова, Олександр Бандура, воротар, польовий гравці Артем Барановський, Денис Голайдо, Володимир Польовий, Василь Прима, Георг Казарян та Суарес. І штрафний удар для Металурга. Після цього згадаємо, хто може підсилити команду Тарана. М'яч на лівому фланзі. І вирішили через захист зіграти Металурги. Микрочан на Чечера. Чечер на Воловика. Воловик м'яч прийняв поруч із боковою лінією. Просувається вперед Олександр Воловик. І дає точну передачу. Але до Траоре м'яч не дійшов. Дедечко. Дедечко. Контратака. Знаємо, це шанс для Кривбаса. Проте забарився Антонов. Не зміг передачу віддати на Самодіна та Бартуловича, щоб вони вже в вільну зону туди виривалися, тому що вільний простір, оперативний простір там був. Не цурається Антонов брати гру на себе, але не завжди це корисно для команди. Воловик, як впевнено, пішов уперед. Воловик, кількох суперників пройшов, пробиває Воловик. Ну, нечувана сміливість від лівого захисника. Ну, справді, Воловик, знаєте, коридор такий у нього був, пройшов, давайте рахувати, Федорчук спостерігав за цим всім. Ну, чотири футболісти, по суті, да? чотирьох футболістів Воловик пройшов. Я вам нагадаю, дорогі друзі, що спонсор трансляції – Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. І нічого екстраординарного Воловик не робив. Ніяких фінтів, замахів, хитань. Просто біг, як біглося. І врешті-решт нічого не змогли заподіяти йому захисники Кривбаса. Ну, зараз атака Кривбаса. Федорчук, Мирошниченко. На Антонова скидає, Антонов під удар десь Самодіну, Самодін не зачепився. Ну, згадаємо тих, хто може вийти на поле, тим паче, що Траоре не вдалося вирватися вперед, що Абдулла гірчичник дістає. Ще один гірчичник для гравця Кривбасу, Гіченко сьогодні без попередження, він ігнорує зараз Анатолія Абдулу. Не дивиться на нього, просто йде до володінь там Боровика. Так от, допомогти сьогодні Гіченку та компанії може воротар Артем Штанько, Дар'ян Матич, Рінар Валеєв, Міхель Бабатунде, Дмитро Льопа та анонсований вже нами Олександр Івашенко. І у повторі удар Воловика правою ногою над поперечкою м'яч пролетів. Якби лівою пробив Воловик, може, більше клопоту було у Боровика. Котичан. Назад на Паньку. А Паньків ногами непогано грає. Траоре. В відвертому положенні поза грою був Траоре. І це бригада арбітрів зафіксувала. Мірошниченко на Дедечка. Тепер Шершу. Гіченко. Федорчук. Володіють м'ячем криворізці, але не просуваються вперед. І чи є таке володіння корисним для команди, потрібним? Навряд чи.
Ну, ми знаємо, що Барселона от найбільше в європейському футболі володіє м'ячем, але знаємо, як Барселона швидко вибухки відбуваються, і вони просто вриваються там в штрафний майданчик з рахунок індивідуальних дій, там, з рахунок розуміння один одного. Але от у Кривбаса поки що цього розуміння немає. І вриватися в штрафний майданчик, це сьогодні як апріорі, так, справді дуже. Але володіння м'ячем не дає результату. Барселона більше володіла за Баварією м'ячем у півфіналі, який результат, думаю, всі знають. Тут чергове зіткнення Морозюка та Бартуловича. І знову не на користь хорватського легіонера Криворізького клубу. Шановні друзі, нагадаю вам, що сьогодні, після завершення нашої трансляції, як завжди, о 21:30, інформаційно-аналітична програма про футбол. Ігор Циганик з експертами будуть аналізувати усе, що було найцікавіше у цьому турі. Як Шахтар став чемпіоном, чекайте на прямі включення з Донецька. Як Дніпро програв у Києві, як Ільчівець з Чорноморцем боролися за Єврозону. Ну і також ексклюзивне інтерв'ю від Анатолія Тимощука. Насправді, Анатолій Тимощук розкриває усі секрети, яке його майбутнє, яке його сьогодення, як він там взагалі себе почуває у Мюнхенській Баварії. Команді, яка однією ногою вже, напевно, можемо казати, у фіналі Ліги Чемпіонів. Ну, тим часом на стадіоні «Металург» Кривбас б'ється проти оборони «Металурга» Донецького. І б'ється безрезультатно поки що. Кривбас мінімально програє. І щось організувати попереду в підопічних терена поки що не виходить. Атака лівим флангом для «Металургів». Мораєш, поруч є Воловик. Мораєш сам воліє йти, лише зараз на Воловика віддає передачу. Лобженідзе поруч із Воловиком, та ще й правила порушує. Ну не треба зараз Воловику та Лобженідзе вмикати. Я навіть не знаю, як сказати. Такі не найкращі манери свої. Ну, а Анатолію Абдулі варто заспокоїти ці пристрасті, які спалахнули на лівому фланзі атаки «Металурга». І заспокоює він їх за рахунок жовтих карток. Воловик та Лобженідзе. Бачить перед собою жовте світло. Шість футболістів у Кривбаса зараз ще перебувають на полі під загрозою вилучення. Ми бачимо, наскільки заряджені підопічні Тарана на боротьбу сьогоднішнього матчі. Воловик тримається за обличчя. Безумовно, той момент з Лобженідзе. Ну, зараз дивимось, що ж сталося. Коліном, і причому несвідомо. Але міг Лобженідзе просто вибачитися перед Воловиком і не робити ось цієї трагікомедії. Ну, як тут сталося, як завжди буває, слово за слово і далі. Понеслося. Федорчук необачно дещо зіграв, і це могло коштувати його команді небезпечної атаки на її ж ворота. Але вибили Криворізький м'яч подалі. Щоправда, Антонов там до ладу за м'яч не зачепився. Олексій Антонов – один з найкращих гравців Кривбаса у весняній частині та й в цьому сезоні. Разом з Сергієм Самодіним вони найкращими бомбардирами. По 7 забитих м'ячів у них. І дуже потужно ці футболісти виглядали в весняній частині. Але зараз особливої потужності в діях Кривбасу ми не бачимо. Бартулович вигризає у нього м'яч Микола Морозюк. Довга передача, там Мурая щепляється, скидає на Нельсона. Мирошниченко. Мирошниченко підказує йому партнери, що своєму треба передачу давати. Шершун на Дедечка. Дедечко вмикає Бразилію. І зіграв точно на Федорчука. Єдине, що не був готовий Федорчук до такого розвитку подій. Нельсон накручує Бартуловича та Мирошниченка. І Бартулович знову щось там арбітру пояснює. Має Бартулович попередження. Варто йому слідкувати за виразами, за висловами. Тут ще було зіткнення до того Мураєш, що дісталося від Дедечка. Ну, а це передача вже, техніка. А кажуть, що українці не вміють красиво грати. От Денис Дедечко спростовує усі ці розмови.
Боровик керує діями стінки, Морозюк готовий виконувати подачу зі штрафного. Траоре, Мораєш, Чечер. Ну, Мораєш не найвищий футболіст Металурга. Звісно, подача є, удар, але удар від гравців Кривбаса. Насправді Шершун та, якщо не помиляюсь, Мірошниченко зараз вибили на кутовий. Поруч з ними був Мораєш, і саме на нього була ця передача. Богдан Шершун вийшов на заміну у другому таймі для того, щоб зацементувати цей захист. Не можемо знати, чи було пошкодження Лисицького, дізнатимемось лише після матчу, тому що буде флеш-інтерв'ю у нас. Можливо, Олег Таран відкриє секрети, але флеш-інтерв'ю ви вже побачите у програмі про футбол. Юрій Максимов і Олег Таран ексклюзивно пояснюватиме та аналізуватиме сьогоднішній матч. Тим часом Антонов опиняється на газоні. І одразу ж делегація із Макрідіса та Морозюка дізнаються, в чому справа, чому призначено цей штрафний удар. Як на мене, ігровий епізод. Такого, як такого порушення від Морозюка, можливо, і не було. Тобто він не бачив, звісно, як летить м'яч, але щоб зіткнення з... Можливо, ми зараз тільки можемо припущення якісь давати. Можливо, якусь там як коробочку побачив, як кажуть, Анатолій Абдулла. Проте, знову ж таки, трактувати чому. З іншого боку, може, там десь рукою підштовхнув, тому що за живіт тримався Антонов. Красномовний жест від Мадана Бартуловича. Мовляв, стінка не відсунута на належні 9 метрів 15 сантиметрів. На належну відстань. Подача від Бартуловича. Влучає він. Зрештою, єдиного, хто стоїть у цій стінці, у Макрідіса, і буде лише вкидати. Младен Бартулович віддає такий м'яч Дедечко. Ну, ми бачимо, з яким зараз настроєм Бартулович грає. Завівся він, дуже сильно завівся півзахисник Кривбасу. Може догратися і договоритися Бартулович, знаючи його. Але може з іншого боку зараз завдати дуже серйозного такого... Клопоти. Ігрових проблем Металургу. Позиційна атака від Кривбаса правим флангом. Пашаєв та Лобжанідзе комбінують. Шершун вперед. Самодін не дістався він до м'яча. На підбиранні Дімітров. Там Дімітров обікрав Дедечка на рівному місці. Нельсон його зносить Гідченко. Гідченко, якого вже є жовта картка. Легше сказати, в кого немає жовтих карток у складі Кривбаса. А це Євген Боровик, Павло Пашаєв, Валерій Федорчук, Олексій Антонов та Сергій Самодін. Ну і Богдан Шершун, звісно, який вийшов на заміну замість Віталія Лисицького, якого теж було попереджено у першому таймі. Знаєте, потроху-потроху час іде до завершення гри. 20 хвилин. Трохи менше основного часу, плюс те, що додасть арбітр. Металургу вдалося заспокоїти Кривбас, щоб Кривбас особливо нічого не створив. Кривбас, по суті, біля воріт Паньків, ну от один удар можемо згадати в другому таймі, такий небезпечний для Паньків. Але часу ще вдосталь, як для криворізької команди, так і для Донецької. 18 хвилин лише основного часу, тут доданий арбітром час. Тож часу не бракує для обох команд, щоб створити небезпеки поруч із воротами суперника. Чечер виграє боротьбу у Самодіна, скидає м'яч на Макрідіса. Макрідіс, зрештою, втрачає його і на підхопленні Федорчук. Антонов. Глибше діє Антонов, набагато глибше, ніж Самодін, наприклад. Ну, Антонов трошечки загальмував тим, що розвернувся у бік воріт своєї команди, і потім віддав передачу. Ну і знімає з гри Младена Бартуловича Олег Таран. Мішель або Мішель Баба Тунде вийде на поле. До речі, улюбленець Юрія Максимова, коли Баба Тунде працював з Юрієм Максимовим, зізнавався він про те, що... Ну ми бачимо, що Бартулович знову арбітром щось доводить. І мене, якщо чесно, дивує, що Абдулла все це пропускає. Пам'ятаючи про те, от як вчора Блохіна, наприклад, вилучали, так? Там
одразу за розмови так все почули і вилучили головного тренера «Динамо». Сьогодні Бартулович, якщо порівнювати ситуацію з Блохіним, на 3-4 вилучення наговорив. Ну просто от, питання до того, як що десь ці розмови бачу, десь не бачу. Я там, знаєте, от конкретний епізод маємо, але таких ситуацій постійно. Щілича з Карпат вилучають, Федорчук пробиває Паньків на місці. Так от Щілича вилучають за те, що він десь тихенько щось сказав. А тут такі розмови бувають, і їх всі пропускають арбітри. Різне трактування епізодів, удар від Федорчука. Дочекалися ми гостроти поруч із воротами Паньківа. Я ж вам, дорогі друзі, нагадаю, що генеральний спонсор трансляції – торгівельна марка «Біола». «Біола, будь першим». Димитрову дістається у центрі поля. Порушник Олексій Антонов. І Чечер, пояснюючи Абдулі, що варто робити, мовляв, попереджувати Антонова, сам нарвався на попередження. І знову ж таки, Чечер щойно підійшов, вперше, здається, за гру до Абдули. І до того ж на правах капітан. В'ячеслав Чечер – капітан Матаур. Як одразу побачив перед собою жовту картку. Бартулович розмовляв, доки Таран вирішив його від гріха подалі поміняти. Ми бачимо, що Самодін просить, щоб Абдула попросив Димитрова вийти за межі поля, щоб не збивати темп гри, хай він і не такий високий. Ну, Димитров нарвався на порушення і дуже яскраво це все, ось цю біль продемонстрував. Ну, тут В'ячеслав Чечер. Скупчення футболістів поруч із Димитровим, який лише зараз, накульгуючи, буде виходити за межі поля стадіону «Металург». Не поспішай. Дмитров і Олександр Іващенко. Фінальна заміна від Олега Тарана відбудеться незабаром. Ну, можливо, Олег Таран знає про те, що Олександр Іващенко дуже добре грає проти «Металурга». Найкращий бомбардир, ми вже про це говорили. Ну, а з іншого боку, Іващенко – це форвард. А підсилювати Кривбасу зараз потрібно лише атаку. Можна навіть охарактеризувати ситуацію, в якій зараз опиниться Криворізький клуб з плином часу. Як паново пропав, треба йти вперед, а там вже шукати щастя. І хто зна, можливо, і дочекається. І дошукається цього щастя Кривбас. Тут ще одне порушення правил. І невже ще один гірчичник, уже Пашаєв. Пашаєв отримує жовту картку. Ну, Абдула сьогодні нароздавав карток. Ну, а з іншого боку, як заспокоїти футболістів? Ось той, знаєте, той настрій, з яким вони вийшли. Те, як вони себе поводять на полі, ну... Пашаєв відверто порушував правила, зривав атаку. Які питання? Жовта картка? Ну, справді. І вкотре готується виконати цей штрафний удар Микола Морозюк, оскільки їх вже було в його виконанні у поєдинку Кривбаса та Металурга. Зараз ми побачимо це знову. Чечер Траоре на ваших екранах. Основна ударна сила під час розіграшу стандартних положень у команді Юрія Максимова. Тож готується до виконання штрафного Морозюк. Подача! Боровик на виході. Шанс для контратаки у Криворізці. Чи буде вона? Не буде, тому що зриває тактичну атаку Морозюк, який опинився там на фланзі Пашаєва. І ще м'яч поспішив відкинути, щоб не встигли швидко розіграти господарі поля м'ячі. Володимир Польовий з'являється на полі. Велізар Дімітров певно, що у тому зіткненні із Антоновим зазнав пошкодження. І поступається він місцем на полі Польовому. Ну, Димитров гарнесенько сьогодні попрацював на той результат, який ми маємо на 79-ту хвилину, на ось цю мінімальну наразі перемогу. Не перемогу, перевагу, правильніше сказати. Бачимо, що Польовий вносить корективи, займе він місце, безумовно, на лівому фланзі захисту. А, напевно, Воловик, умовно, Кричан будуть зміщатися в центр півзахисту. Паньків, впевнено, м'яч забирає, особливих складнощів у нього не було, та й суперників, які б нав'язували йому боротьбу, теж. Тому ця передача від Мірошниченка лише закінчилася в руках у Паньків. Спонсор показу – торгівельна марка «Щедро». Щедро для всіх, хто цінує смак.
Там зіткнення відбулось. Просить Абдулла вийти медиків на поле. На газоні Олександр Воловик головою у боротьбі. Самодін вдарив по голові суперника, але, звісно, без якогось злого умислу з боку форварда Кривбаса. Ну і Учі Лобжанідзе знімає з гри Олег Таран. На поле вийде Іващенко, про якого ми вже говорили. Ну от на полі Іващенко, Баба Тунде, ну стара банда. Стара банда Кривбасу, яка ще за Юрія Максимова дуже яскраво вирізнялася. Тому що Іващенко тоді був головним форвардом, коли не було Самодіна, Антонова. І, в принципі, десь навіть єдиним. Але часто жалівся Юрій Максимов, що бракує йому різноманітності в атаках. І вболівальники Кривбаса, попри все, попри фінансову ситуацію, попри той результат, який наразі є на стадіоні «Металург» в протистоянні проти донецького клубу, підтримують свою команду. І емоції нашого поєдинку. Гідченко, Панків, Олексій Антонов. Ну і ось він, маестро сьогоднішнього поєдинку Юрій Максимов і так само неперевершений Лехтара. Мірошниченко. Ну що, 10 хвилин основного часу лишається у Кривбасу. Треба підопічним Тарана зібратися і, знаєте, такий штурм провести, запропонувати Металургу. Тому що нічого такого цікавого у другому таймі від Кривбасу ми поки що не побачимо. Певно, що за цим поєдинком із затамуванням подиху спостерігають і в Одесі, і в Маріуполі. Грає команда, яка є суперником Чорноморця та Ілічівця у боротьбі за єврокубкові місця. І цей результат, який є наразі у Кривому Розі, не влаштовує дві приморські команди. Насправді, Чорноморець дуже серйозної ходи набрав в цьому чемпіонаті. В Одесі з таким красним стадіоном мріють про Єврокубки. Так само знаємо, що Микола Павлов голос про Єврокубки особливо не говорить, але вимагає тільки перемог від своєї команди. І такі самі серйозні завдання у Металурга. У Металурга дуже серйозний підбір виконавців, серйозний тренерський штаб і, треба сказати, дуже серйозне фінансування. От якщо брати у розріз, брати, мається на увазі в порівнянні з іншими клубами. Як себе Металург почуває, яких футболістів він бере, чим його забезпечить, які збори, які готелі цей клуб бере. Прагнуть до Єврокубку Металурги з Донецька. А зараз будемо спостерігати штрафний удар поруч із їхніми воротами. Метушня у штрафному майданчику гостей. Шершун. Дудечко, Баба Тунде, подача, Панків не ризикує, кулаками вибиває. Баба Тунде виграє боротьбу у Нельсона. І там уже далі Пашає боровся проти суперника. І зараз декілька передач головою один на одного віддавали, таке враження, що тільки головою зараз. Команди грають, хоча Металургу вдається розібратися, і Металург рветься вперед, рветься, і Дудечко зупиняє цю атаку. М'яч залишається, тим не менш у гостей. Воловик зміщується у центр. Його передача штовхає, здавалося, у спину суперника Федорчук. Але ні, Абдулла іншої думки. Думки такої, що Мураєш там порушив правила. Автор єдиного забитого м'яча на ваших екранах – Мураєш. Ось тут Федорчук, здавалося, налетів на Мураєш. Насправді, ззаду штовхав він гравця Металурга. Пашає. Спонсор трансляції – «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Дедечко знову Пашає. 84-та хвилина гри, 1-0 на користь Металурга. Кривбас іде вперед. Верхова передача, Панків на вихід. Панків, хай не такий високий у нього зріст, але дуже гарно читає він гру. А як зміг Панків у нову команду, коли перейшов, витіснити з основи Олександра Бандуру, гравця, якого на хвилиночку запрошували до національної збірної України за його впевнену гру у воротах донецького клубу? Насправді, серйозна конкуренція от, за воротарське місце.
Знаємо, що за нього там тренує цю гвардію Геннадій Жилкин. Які теж свого часу провів незабутні роки в Кривому Розі. Ну так от, Жилкин відзначав те, що в такому, знаєте, в такій атмосфері конкуренції краще, безумовно, працювати, коли перед тобою професіонали, які б'ють за своє місце. Ну, атака Металу. Нельзя. Перепрошую, Данил. Морозюк. Прострів, сосний майданчик, там Шершов. Тут Мирошниченко трошечки не розібрався, в тому плані, що ніхто йому особливо не заважав, але з іншого боку все правильно робив, не ризикуючи, вибив за межі поля. Морозюк за боковою вкидатиме. Не поспішає правий оборонець Металурга. Досі стоїть із м'ячем над головою. Лише зараз виконав кидання. Траоре в такому майданчику. Траоре прокидає на Мураєша. Мураєш на ударній позиції. Боровик на виході бездоганно грає. Ну, я думаю, що Боровику сьогодні теж треба його відзначити в нашому додатку про футбол. І якщо все так буде розвиватися, то десь на кутовому Боровик має сьогодні піти. Має сьогодні теж Палопа спробувати зіграти. Або Рожеріо Сенні, як ти казав. Ну, Рожеріо Сенні трошки в іншому стилі забував свої м'ячі. Ну нічого, головне, що воротар забивав. І трошки, знаєте, урізноманітнити наш український футбол. Ну, ми дивимось повтор епізоду, коли Боровик дуже впевнено на виході зіграв. Зміг перервати небезпечну атаку донецької команди. Федорчук. Ватунде був там поруч із Федорчуком, але він лише зараз віддає передачу на Мірошниченка. Мірошниченко, Іващенко нарешті з'явився на наших радарах. Ватунде не зміг м'яч приборкати. І одразу ж Микропчан підчатував його і м'ячем заволодів. Та ще й Ватунде тут збив вірмени. Це штрафний удар для Металурга. Та ще й виграні хвилини. Не хвилини, секунди. Ну, Металургу вдалося свою гру нав'язати в другому таймі кривбасу. Це треба відзначати. Здавалося б, мінімальний хиткий рахунок, проте заспокоїли. Заспокоїли Кривбас. Хоча Кривбас особливо і не рвався. Мураєв. Перепрошую знову ж таки, Данило. Данило, Данило, трьох футболістів накручує, на Траоре скидає Пашаєв. Пашаєв вибиває за межі поля. Не ризикуючи, Пашаєв зіграв простіше, але ефективніше в даному моменті. Не дозволив грізному бомбардиру Металурга до м'яча дістатися. Щоправда, атака гостей триватиме. Морозюк знову буде вкидати за боковою. Є ще дві заміни у розпорядженні Юрія Максимова. Не поспішає він їх робити. Морозюк вперед, впевнено йде. Отримує передачу від партнера. Морозюк прострілює. Але цей простріл не вийшов. Шановні друзі, ну, будемо підводити підсумк вашого голосування. Лідери нашого голосування – Євген Боровик у складі Кривбаса та Микола Морозюк у складі Донецького Металу. Змінився лідер у Криворізців, вийшов на перший план Боровик. Зараз може бути удар, небезпечна атака. Траоре! Стійка рятує Кривбас! Стійка зараз... Та Траоре пробачають. Стадіон Металург пробачають криворізьких болівальників. І давайте ще раз дивитися, як на рівному місці. Як на рівному місці Металург міг подвоїти рахунок. Кількісну перевагу використали гості з Донецька. Вивели на удар малійського форварда. І все правильно робив Траоре. Пробував повз голкіпера в кут, але влучив в стій. Юрій Максимов. Юрій Максимов... Говорили ми багато про те, наскільки це важливий для нього матч. Матч проти Кривбаса. Матч, от знаємо ми, які його сьогодні тут зустрічали, як він з усіма вітався. Як близько його зустрічали. Ну, ми дивимось повтор. Повтор моменту, коли Траоре мав дуже гарний шанс для того, щоб робити рахунок 2-0. Здавалося б, треба чекати таких моментів від Кривбаса, але все виходить по-іншому. Тут... Навіть найкращий футболіст, який удар від Кривбаса зараз. У відповідь Олексій Антонов пробивав.
Навіть найкращий футболіст за версією додатка про футбол не міг завадити Траоре відзначитися. Олег Таран сумно, таке враження, спостерігає за грою та результатом своєї команди. За хвилину до закінчення основного часу на стадіоні «Металург» у Кривому Розі донецький «Металург» перемагає господарів цього стадіону. Криворізький Кривбас мінімально перемагає, але навіть за таку перемогу «Металург» здобуде 3 очки. А це означає, що наприкінці чемпіонату матиме він перевагу перед чорноморцями, перед олімпійцями в боротьбі за єврокубкові місця. Шановні друзі, ну мені здається, що Кривбасу треба зараз стандарт заробити і закликати Боровика вперед. Єдиний шанс. Ну це не єдиний шанс, але це було б цікаво. Федорчук. Федорчук на Мирошниченка. Мирошниченко, бачите, не цурається так ногами кидати. Баба Тунде у центрі поля, проти нього порушують право. Не знаю, погодишся зі мною, Романе, чи ні, але ані Іващенко, ані Баба Тунде так яскраво і добре не підсилили гру, як то хотілося б Олегові Тарану. Ну справді, чекали ми від цих футболістів більше. Ну а Данило, від нього, можливо, тактично, можливо, справді судомо звело ногу, але щойно 90 хвилин сплило, одразу Данило опинився на газоні. Тепер йому надаватимуть допомогу. Тим часом доданий арбітром час іде. Ми бачимо, що гравці Кривбаса дуже емоційно просять Анатолія Абдулу, щоб швидше футболіст «Металурга» пішов з поля, і Кривбас міг свою атаку проводити. Юрій Максимов та Сергій Ревва дуже сильно переживають за результатами поєдинку, тому що для Максимова зараз головний результат. Але ігру сьогодні продемонстрував «Металург» гідно того, щоб перемогти у Кривбас навіть на виїзді. І от одна з замін, які ще залишалися у Юрія Максимова. На поле вийде Денис Голайдо, а з нього піде Мораєш, автор єдиного забитого м'яча. Друзі, я вам хочу нагадати, що наш кореспондент Ольга Зоріна працює у Кривому Розі, тож коментарі з цього матчу ви побачите у програмі про футбол, де й будемо аналізувати цей поєдинок, а також усе найцікавіше, що відбувалося в українській прем'єр-лізі і взагалі в світовому футболі. Щойно ви мали змогу побачити, як Мораєш відзначився у воротах Кривбаса. Протиснув він захисників. Зараз шанс, який для Кривбаса. І серйозно вступає в гру Юрій Пантів, рятує свою команду. Кутовий. І чи не шанс це для Боровика? Я закликаю Боровика зараз іти вперед, ризикувати. Треба зараз це робити. Як колись проти Арсенала ризикнув Боровик і зрівняв рахунок на останні хвилини. Якщо чує нас Євген, хай йде вперед. Олександр Іващенко завдавав цього останнього удару. Кутовий, Паньків відбиває, удару немає. Немає удару, проте Кривбас продовжує атакувати. Федорчук. Ще один простір. М'яка подача, таке враження, що у донеччан зараз легка паніка у захисних порядках сталася. Бували йому не м'яч, аби куди. І вийшло так, що на Федорчука зіграли. Ну, останні хвилини зараз. Останні хвилини, в яких все має вирішитися. Дедечко. Дедечко б'ється, падає, 11 метрів ставить Абдула. Анатолій Абдула ставить 11 метрів у ворота Панькова. За хвилину до закінчення того часу, який навіть додав Анатолій Абдула, зараз не обійдеться без жовтих карток. Подивіться, які розмови зараз Абдулою. От зараз картки полетять одразу. За руку хапає. Це має бути вилучення. Це має бути вилучення, так і є. Абдула одразу вилучає Микрочана. Питань немає. Тут зараз до Абдули не треба руками тут розводити. І Морозюк теж напрацював на жовту картку. За оці от розмови. Вилучають Микарпчана. Ну, звісно, це ніяк не вплине на гру. Тут залишається якась хвилина дограти і пенальті пробуватиме Кривбас. Ну, ось така розв'язочка. Ось така розв'язочка. Хто ж порушив правила? А саме Микарпчан і порушив. Саме Микарпчан і порушив правила на Денисові Кудечкові. Не в м'яч зіграв Вірмен. І таким чином буде пенальті. Пробуватиме Олексій Антонов, штатний пенальтист. Олексій Антонов двічі цього сезону вже забивав. Давайте зробимо паузу. Олексій Антонов проти Панькова.
Чекаємо, чекаємо на момент істини у нашому матчі. Олексій Антонов розбігається, пробиває гол! 1-1! Крива зрівнює рахунок. Радість Олега Тарана, радість Олексія Антонова, радість чорноморця та ілічівця. Ну, справді, Металург, можемо говорити, що втрачає очки в Кривому Розі. Куча мала у Кривому Розі, всі там валяються. І знизу Олексій Антонов. Олексій Антонов, який забив цей пенальті, бачимо, як радіє стадіон Металург, в якому непростій ситуації зараз перебуває Кривбас. Юрій Максим, його десь шкода, от знаєте, така ситуація, здавалося, переможна гра на останніх хвилинах пенальті. Але які претензії до рефері? Порушення було. Справді. Але, знаєте, що хотілося б сказати, що Металург в другому таймі особливо не грав. Металург обрав оборонну тактику і, можливо, за це поплатили. Ми не можемо казати, що ми істина в останній інстанції, але ну так стало. Але ми застерігали від того, що з Кривбасом жартувати не можна. Це команда, яка на останніх секундах, хвилинах, можливостях, вона зможе свого досягти. А він не пішов вперед. Він не пішов, він чекав. Бачите, ми помилялись. Ми помилялись, друзі. Без нього навіть забили. Так, забили без нього, але я думаю, все одно, якби він пішов, було б цікавіше. Яка розв'язка матчу в Кривому Розі? Ну, Юрій Максимов, бачите, що стадіон Металург сьогодні фартовим для нього не став. Максимов одного разу сказав такі слова. Знаєте, що головне в футболі? Запитали, що він сказав, фарт. Сьогодні Максимову десь не пощастило. Останні хвилини пенальті, знаєте, можна нарікати, що там не було пенальті і так далі, але не хочеться про це говорити. Хочеться говорити про гарний, якісний футбол з гарною розв'язкою. А футбол сьогодні справді був цікавий. Бабатунда не зміг обіграти суперника, але в боротьбі м'яч видряпав для своєї команди. Дедечко накидає вперед, але занадто сильна передача від опорного півзахисника. Знаєте, що хотілося б сказати, дорогі друзі? От були в цьому турі чудові матчі: Динамо Дніпро, Шахтар Металіст. Але Кривбас Металург-Донець – це така вишенька на торті. Десерт із неймовірною розв'язкою, яка безперечно прикрасила 26-й тур української прем'єр-ліги. Ну, атака Металурга. Можливо, ще все зміниться і поспішили ми з цим результатом, тому що Металурги йдуть вперед. Голайдо. Голайдо, верхова передача, там є Трауре, Трауре, Нельсон може пробивати вище воріт. Ну все, я думаю, що після цього шансів та нагод у команди Максимова вже не буде. 2,5 хвилини команди переграли з тих, що додав вже Анатолій Абдула. Певно, що зараз виб'є боровик м'яч, на цьому пролунає фінальний свисток, 1-1. Кривбас відбирає очки в донецького Металурга. Важливі очки для донецької команди, яка веде відчайдушну боротьбу за місця у Лізі Європи. Абдула дає грати! Абдула дає грати! Бабатунде! Бабатунде! Дай же передачу далі! А замість того, щоб віддати передачу, він ще й правила порушує. І вислуховує на свою адресу від Самодіна претензії. Все правильно, все по ділу. Тому що треба було передачу Бабатунде. Там затягнув. Хотів стати героєм. Розводить руками Олег Таран, теж не розуміє такого рішення від нігерійського футболіста, який у другому таймі з'явився на полі. Ну, хотів, справді хотів передачу Бабатунде віддавати, можливо, трошки раніше це потрібно було робити. Бачимо, що вже 8-му хвилину додатково команди відіграють. Кривбас, Кривбас лунає на стадіоні Металург. І справді можна аплодувати цій команді за характер. За ось це бажання. Хай в атаці мало що виходило, справді. Але свій момент вони шукали, вони його знайшли. І бачите, що стоячи зараз чекають фінального свистка у Кривому Розі. І це приємно бачити. Приємно бачити, що в такому місці переживають за свою команду. Змушує поважати себе Кривбас, всі команди, без винятку. Знають це на своїй шкурі, як то кажуть, лідери українського чемпіонату. Тепер знає про це і донецький Металург. Юрій Паньків, чи не фінальне вибивання м'яча? Так, фінальне. Анатолій Абдула дає свисток, який підсумовує зустріч донецького Металурга та криворізького Кривбаса. Нічия на стадіоні Металург. 1-1. Олексій Антонов та Мураєш, автори забитих м'ячів. Ну, Максимов, стороном бачимо, наскільки приємна бесіда десь на емоціях зараз відбувається. Коментарі ви вже побачите у програмі про футбол, яка одразу по завершенню нашої трансляції відбудеться. Олексій Антонов. Олексій Антонов, який свій шанс сьогодні знайшов і використав.
До вашої уваги статистика протистояння, знову ж таки, за ударами, за володінням м'ячем приблизно однакові показники. І, зрештою, нічийний результат. 1-1 Кривбас грає із Металургом Унічів на домашньому стадіоні. Будемо завершувати цю трансляцію. Для вас цей матч коментували Роман Вебер та Вадим Скічко. Побачимося, почуємося у наступних трансляціях на телеканалі 2+2.